Вітаю! Понеділок, новий тиждень, нові очікування, нові події та враження. Що цікаво у мистецькому світі відбудеться найближчим часом, дізнаєтесь уже за мить. Адже в ефірі Art Afisha – інформаційно-культурний блог із добіркою цікавих івентів, які варто відвідати. Мене звати Любов Ступчук, далі розкажу про таке. Легенда вечірок 2000-х «Нана» вперше у Львові. Фіолет та Паралюзія виступатимуть на одній сцені. Відбудеться концерт «Дикі серце». Сила арії у Львівській опері. У музичному салоні дзеркальної зали прозвучать найвідоміші оперні арії у виконанні неповторного українського співака Олександра Благодарного. Він втілив понад 65 провідних оперних партій та співав на найвидатніших оперних сценах Європи та світу. А тепер його сильний та водночас чарівний голос залунає у арії з опери Моцарта, Верді, Вагнера та інших. Супроводжуватиме дійства піаніст Станіслав Федюк, лауреат міжнародних конкурсів, випускник музичної академії Лондона та Львова. Тож не пропустіть, дійство відбудеться 9 жовтня о 19:00. У Львові відбудеться концерт рок-тріо «Stoner Jesus». Їхня популярність сягає далеко за межі України. Успішні тури, концерти, виступи на великих та маленьких фестивалях по всій Європі, а також у Південній Америці. Місяців тому гурт підписав контракт з одним із головних рок-метал-лейблів в світі, а нещодавно ще й випустив нову платівку «Pilgrims», четверту за рахунком. 12 жовтня «Stoner Jesus» презентуватимуть пісні із цього альбому у Львові. Місце зустрічі – «Fest Republic», початок 20:00. Живе диско від «Нана», співак-легенда вечірок 2000-х вперше у Львові. Його пісня «Lonely» досягла платинового статусу і очолювала топи європейських чартів понад 20 тижнів. Світову популярність здобули його композиція «His Coming», «Too Much Heaven», «Remember the Time». Усі ці пісні без винятку були в п'ятірці європейських хіт-парадів. Виступатиме «Нана» у Львові 13 жовтня у клубі «Пікасо». Старт 22:00. У межах фестивалю «Music In» зустрічайте на одній сцені відомий український гурт «Фіолет» та знаний польський колектив «Паралюзія». Спеціально для фестивалю музиканти готують особливу акустичну програму, яку вперше і винятково можна буде почути лише у Львівській філармонії. Тож запам'ятовуйте дату і час – 26 жовтня, 19:00. «Дикі серцем» готують концерт для львів'ян. Прогресивний попроковий колектив, на рахунку якого сотні виступів, готує насичену програму. І в небо тихо відлетіти, що є любов, як виглядає. За неї дехто помирає. Добірка кращих хітів та, звичайно ж, свіжі треки від «Диких серцем» зазвучать вже наприкінці цього місяця. А саме 27 жовтня – місце зустрічі клуб «Пікасо». Легендарний Френсіс Гоя у Львові – автор безлічі суперхітів, які на слуху мільйонів людей у всьому світі. Композиції Гої сповнені магії, лірики, ніжності, сонця і тієї ностальгії по прекрасному, яку відчуває будь-яка людина. Концерт надзвичайний тим, що маестро виконає композиції з українськими мотивами. Музичний івент відбудеться 29 жовтня о 19:00. І ще один музичний ювілей рок-гурт «Рокаш» відгримить у Львові з концертом на честь свого 10-річчя. Хлопці зіграють ювілейний концерт у львівському клубі «Пікасо». Закарпатський колорит підкорить вас із перших акордів, тож зустрічайте їх 10 листопада у нічному клубі «Пікасо». Старт 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!